Всім привіт! І сьогодні я вам покажу номер в готелі Брейка Бей. Ну що, заходимо? От ми заходимо. Тут у нас лежать різні скарби з моря, які ми з дідусем знайшли. І от туалет. Тут можна почистити зуби, ну і все таке. І от душ. Ну, тут можна повісити свої рушники. От такий душ. Ну, от такий сам вузол. Великий такий. І зараз я піду вам покажу, де ми всі, ну, як сказати, спимо. І от ми заходимо, ну, я. І от тут ми спимо. Двоспальне ліжко. І так само односпальне. Односпальне ліжко. Отак. Тумбочка є. Тут хтось лежить. Велика шафа. Там речі наші. Зараз я вам покажу, які тут речі. Тут наші куртки, тому що ми вилітали з Києва, і там було мінус 20 градусів. Йдемо далі. Далі. І от дзеркало, столик. І, на жаль, нема міні-бару, є водичка дають. Нам дуже треба води. Тато весь час просить. І от вид, балкон. От тут видно зразу море. І один секретик. Тут ліжко дідуся, бо він мріяв, щоб він просинався, і тут чутні були хвилі моря. От тут так красиво, пальми. Пальми, квіти, квіти. І зараз, зараз, дивіться, який фокус зараз буде. Почекайте. І оп, і тут вже дідусь лежить. І це весь номер. От такий красивий. І всім па-па. Ви були на каналі Бубчик. Підпишіться на мій канал і ставте лайки.